кожен ювілей – це свято, під час якого можна підвести підсумок. Я пам'ятаю, як розпочиналася робота, як організовувалась ТРК «Поділля Центр». Як шукали назву саму? Тетяна Сарабін, яка починала цю справу, ми радилися. І мені дуже приємно, що зараз, через 25 років, ви працюєте. Ви є рупором таким, який подає життя нашої області. І дуже приємно, що саме ТРК «Поділля Центр» – це один з наших найкращих інформаційних партнерів. Ми завжди раді вам, і ви знаєте, що ворота Межибільської фортеці завжди для вас відкриті. Ну, а вам, зрозуміло, в нових вже умовах гарної роботи, гарного колективу, творчого колективу, і щоб ваші програми завжди користувалися попитом.